Понад 40 мільйонів дітей на планеті страждають від зайвої ваги. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Головні причини – шкідлива їжа та відсутність фізичних навантажень. Наслідки ожиріння в малюків можуть призвести до дуже серйозних проблем. Як цього не допустити, розкажемо у нашому папа-блозі. Скільки має важити ваша дитина, дізнатися зовсім не складно. Будь-який педіатр, знаючи всі антропометричні дані малюка, усе вам розкаже. В інтернеті є спеціальний калькулятор, який вираховує індекс маси тіла. За ним треба дуже пильно стежити. І знаєте, що ще мене дратує? Часто лікарі розповідають про своє бачення нормальної ваги та зросту, заплющують очі на відхилення у показниках. Але навіть зайві грами можуть негативно вплинути на розвиток організму. Повірте мені. Апетит Макса залежить від настрою. Буває, нічогісінько не хоче, а потім як наїсться. А буває, що години тягнеться до холодильника і просить «ам». Це, звісно, порушення режиму, здоровий раціон – добре, але жити, не відхиляючись від суворого графіка, не радять навіть лікарі. Якщо дитина не хоче, вона не з'їсть багато. Ну, і дві тарілки супу зараз – це теж багато. Тому можна дати одну тарілочку, і якщо він попросить, трошки пізніше ще другу. Лікар каже, є одне добре правило – скільки з'їв, стільки використай. Тобто, якщо малюк добренько попоїв, то повинен цього дня активно порухатися. Інакше швидко набереться зайва вага і почнуться проблеми зі здоров'ям. В основному це серцево-судинні, тому що йде велика нагрузка на сердечко, і дитина стає більш апатичною, в'ялою. Тоді краще займатися більше спортом. Якщо дитина гарно їсть, то вона має тратити гарно свою енергію. Головний союзник надмірної ваги – бабусі. Чимало батьків жаліються, що на канікулах вони відгодовують дитину, неначе порося до Нового року. Лікар розводить руками. У цьому випадку медицина безсила. На жаль, бабусі думають, що їхня любов вимірюється кількістю різноманітної їжі, яку вони мають запхнути в онуків. Коли вже дитина не в бабусі, ви будете йому давати менше калораж. І якщо він буде більш активніше себе вести, він буде використовувати той запас, який в нього відклався. Дехто з лікарів стверджує, що на вагу дитини впливає вітамін D. Мовляв, якщо в організмі його мало, тоді маля схильне набирати вагу. Тож частіше гуляйте на сонці і не забувайте про вітамінні краплі. Ось рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, яких потрібно дотримуватися, щоб у вашої дитини вага була в нормі. Дітям до року повзати не менш як 30 хвилин щодня. Їх не можна часто пеленати і довше, ніж на одну годину. Прив'язувати до стільчика або носити у слінгу. І зовсім не можна саджати перед екран. Спати вкрай важливо – від 12 до 17 годин щодоби. Заборони та рекомендації для дітей віком від 1 року до 2 схожі, тільки змінюється тривалість сну і активних дій. Для старших діток правила не такі суворі. Мінімум 1 годину варто виділяти для підвищеного фізичного навантаження, тобто занять у спортивній секції. Якщо ж ваша дитина навпаки худа і відмовляється від їжі, це також тривожний сигнал. Тоді потрібно пройти додаткові обстеження, зробити УЗІ животика, УЗІ черевної порожнини, здати аналіз кала на копрограму і на яйця глистів. Копрограма покаже, можливо, є якийсь процес, який не перетравлює їжу. Отже, якщо бачите, що ваша дитина важить більше, ніж слід, не жалійте її. Влаштуйте розвантажувальний день і проведіть його активно. Йдіть, ставайте на ваги, а ми з Максом побігли спалювати зайві калорії. Okay.